Добрий вечір, це тема дня, а тема нашого ефіру – опалювальний сезон в Миколаєві під загрозою. 15 липня під час прес-конференції представники енергопостачальних компаній повідомили, що опалювальний сезон 2020-2021 років в Миколаєві під загрозою. Підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» та «Миколаївська теплоелектроцентраль» заборгували «Миколаївгазу» 36,5 мільйони гривень. Чому виникла така заборгованість? Чи дійсно під загрозою опалювальний сезон 2020-2021 років в Миколаєві? Які дії влади у розв'язанні цієї ситуації і як це вплине на споживачів, дізнаємось у наших сьогоднішніх гостей в студії. Директор фінансовий акціонерного товариства «Миколаївгаз» Сергій Черніков та начальник управління зовнішніх комунікацій акціонерного товариства «Миколаївгаз» Еліна Луцкевич. Я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Вирішити проблему із заборгованістю перед «Миколаївгазом» на місцевому рівні неможливо. Про це також 15 липня йшлося на прес-конференції за участі керівників миколаївських теплогенеруючих та постачальних компаній. Пропоную на початку розмову декілька коментарів. Будь ласка. Ми зараз знаходимося в процесі підготовки до опалювального сезону 2020-2021 років. На жаль, в нашому законодавстві виникли деякі проблеми. Вони виникли з 1 січня, коли були переглянуті нормативні документи, які стосуються розподілу газу і нашої компанії. Тобто був переглянутий тариф і внесені певні зміни, а по тепловим компаніям цього зроблено не було. В результаті цього на сьогоднішній день накопичилися борги по двох підприємствах. Це «Облтеплоенерго». На сьогоднішній день з урахуванням липня за розподілом борг становить 15,5 мільйона. І по ТЕЦ вже на сьогодні з липнем без урахування серпня – це 21 мільйон боргу за наші послуги. Коли розраховувався тариф «Миколаївоблтеплоенерго», туди вкладалася вартість транспортування газу, і до нашого тарифу включено 46 мільйонів гривень, як джерело оплати «Миколаївгазу». Тариф був розрахований станом на жовтень-листопад минулого року. І з 1 січня 2020-го змінився тариф транспортування. Він склав 80 мільйонів гривень, тобто НКРЕП збільшило майже в два рази. На сьогодні «Миколаївоблтеплоенерго» заплатило свої 46 мільйонів, що є у тарифі. Інших джерел у нас немає. Щоб змінити ситуацію, потрібно, по-перше, згідно з кодексом, зробити реструктуризацію. По-друге, суму, яку нам додали за транспортування, потрібно включити в новий тариф. По-третє, прийняти закон про публічні договори. Поки не прийнятий цей закон, ми не можемо новий тариф застосувати. Це тема дня. Сьогодні ми говоримо про загрозу опалювального сезону в Миколаєві. Скажіть, будь ласка, Сергію, Еліна, чому на цю проблему публічно звернули увагу тільки зараз, коли триває підготовка до опалювального сезону? Смотрите, ситуація у нас сложилася следующая. Когда начинался отопительный сезон 2019-2020 года, фактически у тепловиков задолженность перед «Миколаївгазом» отсутствовала. Когда мы вошли в сезон и когда нам в соответствии с действующим законодательством пересмотрели тарифы на распределение природного газа, задолженность потихоньку начала увеличиваться. Но если в первом квартале в среднем задолженность двух тепловиков составляла порядка начисления одного месяца, то с окончанием отопительного сезона эта задолженность начала увеличиться в арифметической прогрессии. То есть в среднем они начали накапливать по 10 миллионов долгов каждый месяц и не платить нам за распределение природного газа. Понятное дело, это начало в свою очередь отражаться на нас, потому что мы точно так же вынуждены платить и заработную плату, и выполнять свою инвестпрограмму с целью войти в отопительный сезон 2020-2021 года. Также нам, людям, надо платить свою заработную плату.
Как уже было озвучено, мы слышали, задолженность тепловиков по итогам к концу 2020 года мы войдем с задолженностью порядка 76 миллионов. И это без условий предоплаты, которую нам должны тепловики платить согласно кодексу газораспределительных сетей и условий типового договора, который заключен с нами. Вот с целью для того, чтобы все-таки начать отопительный сезон 2020-2021 года, мы начали сейчас уже поднимать этот вопрос и озвучивать его о том, что у нас все-таки есть проблемы. И отопительный сезон 2020-2021 года может не начаться ввиду таких больших долгов. Вот поэтому сейчас мы и начали поднимать этот вопрос. А скажи, будь ласка, як така ситуація вплине на споживачів і на якість послуг, яку надають компанії? Ну, на потребителей это прежде всего может отразиться тем, что есть определенные нормативные документы, которые четко регламентируют, что мы не можем пустить газ двум нашим тепловикам при наличии задолженности перед нами. Соответственно, на потребителях тепловых сетей это может отразиться тем, что отопительный сезон просто не может начаться, и люди будут сидеть с холодными батареями. А який выход из этой ситуации вы бачите? Ну, смотрите, есть прежде всего, давайте мы начнем сначала, и причины возникновения этой задолженности. То есть на самом деле их несколько. Первое – это несовершенство законодательной базы. В чем ее суть? НКРЭКП в начале 2020 года для тепловых сетей предусмотрела в их новом тарифе новую стоимость, которую должны были они нам оплачивать как газораспределительные компании. Но несовершенное законодательство заключается в том, что фактически тепловики не могли применять эти тарифы. Почему? Потому что так называемый отсутствовал договор публичной оферты. То есть такое понятие, как публичный договор, вообще отсутствует. Ему нужно с каждым потребителем заключить этот договор. Ну, понятное дело, это в наших реалиях невозможно. Соответственно, они вынуждены были использовать старый тариф, в котором заложено тариф на распределение газа в размере 730 гривен, а не гривна 0,9, это без НДС, 1090 гривен без НДС. Соответственно, они жили с нами в старом тарифе и рассчитывали с нами по старому тарифу. Это первая как бы причина. И вторая причина, это больше характерно для Николаевской ТЭЦ, то есть из-за чего. Это в связи с действием закона Украины про рынок электрической энергии, предприятие вынуждено реализовывать электроэнергию, которую они производят, по рыночной цене, которая гораздо ниже, нежели их себестоимость. Фактически, как нам было озвучено, эта разница составляет 2 раза. И, соответственно, они не могут с нами также рассчитываться в связи с этой разницей в 2 раза в цене по реализации электроэнергии. Ну, це недоліки законодавчої бази? Фактически, да, на даний момент. 16 липня на 57-й черговій сесії Миколаївської міської ради депутати проголосували за звернення до президента, голови Верховної ради, прем'єр-міністра України, голови Національної комісії регулювання енергетики та комунальних послуг стосовно компенсації різниці в тарифах, через які миколаївські теплогенеруючі та постачальні компанії «Облтеплоенерго» та ТЕЦ заборгували гроші за газ. Давайте подивимось. Ми звертаємось з вами до того, що із-за цієї недосконалості закону ми можемо включити компенсацію до структури тарифу. І звертаємось щодо проханням щодо сприяння включення витрат на покриття витрат на послуги розподілу газу при перегляді діючої структури тарифів на теплову енергію. Ми взагалі вважаємо, що потрібно це сплачувати за рахунок різниці в тарифі.
Також ми пишемо, що одним з можливих шляхів вирішення сплати, нарахувань за послуги з розподілу газу для теплопостачальних підприємств є компенсація цих витрат із державного бюджету за рахунок різниці в тарифах. Звертаємося з проханням про розгляд можливості затвердження необхідного пакету законодавчих актів для надання можливості підприємствам, організаціям компенсації різниці в тарифах, що виникла за минулі періоди та є нарахованою, але не погашеною, а також подальшу компенсацію за послуги з розподілу природного газу. Є пропозиція голосувати. За 33, проти 0, утримався 0, не голосував 1, всього 34, рішення прийнято. Це тема дня. Скажіть, будь ласка, наскільки дієвими будуть кроки місцевої влади щодо розв'язання проблеми? Ну, наскільки вони будуть, як би виразитися, тяжело сказати з точки зрення того, що ми все-таки не государство. Ми тільки обратились, а які будуть їхні шаги, нам тяжело сказати. Тобто ми повністю підтримуємо прийняте рішення. Це один із способів цього рішення цього питання. И надеемся, что это все-таки решит проблему. И эту проблему надо решать до начала отопительного сезона. Хотелось бы. А кто встановлює розмір тарифу? Розмір тарифу на розподіл газу встановлює Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг. Це якраз регулятор, який розраховує цей розмір індивідуально для кожного оператора ГРМ, тобто для кожного облгазу по всій Україні. І для кожного облгазу він різний і залежить від потреб компанії, тобто скільки грошей треба компанії для здійснення своєї виробничої діяльності. Діяльність газорозподільних компаній і нас, Миколаївгазу, зокрема, це утримання газорозподільної системи області в безаварійному стані, доставка газу споживачам безперебійно щоденно 24/7, уникнення аварій, ремонти, реконструкції, заміна обладнання та багато-багато інших технічних моментів основних, які якраз сприяють ось цьому безпечному газопостачанню до споживачів. І все це закладається у розмір тарифу, так? Так. Національна комісія все це вираховує і встановлює для нас, для кожного облгазу, цей тариф. А скажіть, будь ласка, в якому стані знаходяться мережі наші? Ось якраз це таке влучне питання, тому що якщо ми вже розмовляємо про розмір тарифу, який нам встановило НКРЕКП, то зараз цей тариф не є економічно обґрунтованим для нас. Ми вже низький. Так, він низький, недостатньо його розміру для того, щоб ми повністю здійснювали свою ось цю виробничу діяльність. У нас в Миколаївській області наліковується 8700 розподільних газопроводів по всій області. Їх треба ремонтувати, замінювати зношені ділянки, а майже третина цих газопроводів вже, у них закінчився термін експлуатації, і вони мають бути замінені або реконструйовані. Але розмір тарифу ось цього нам дозволяє лише, як то кажуть, латати дірки. Тобто замість того, щоб замінити частину зношеного газопроводу, ми просто ставимо якусь латку і далі цей газопровід експлуатується. На жаль, вже декілька років ця проблема існує, і ми постійно зверталися до НКРЕКП з проханням, щоб вони все-таки його привели до економічно обґрунтованого рівня. Перші такі рухи в нашу сторону були перед цим початком 2020 року, коли Національна комісія затвердила нам тариф, але також, знаєте, як з умовою певною, не одразу той розмір, який нам потрібен, а розбила це приведення до економічно обґрунтованого рівня на частини. І з 1 січня цей тариф було встановлено для побутових споживачів на рівні 1 гривня 31 копійка за куб. А з 1 липня він мав встановити 1 гривня 62 копійки за куб. Але 24 червня Національна комісія знову передивилася
своє рішення, і замість підвищення на 20%, вона зробила підвищення лише на 8%, і з 1 липня цей тариф розподілу для побутових споживачів становить 1 гривню 46 копійок, тобто він піднявся лише на 15 копійок. І знову він не відповідає нашим потребам, тому що нам необхідно для того, щоб повністю здійснювати свою ось цю виробничу діяльність. Еліна, який повинен бути тариф, щоб задовольняв вас? Поки що ми не говоримо про споживачів, а саме вашу компанію. Щонайменше в два рази більше. Щонайменше. Можна я добавлю? Я думаю, що буде інтересно. Да, я думаю, що всім буде інтересно по поводу нашого тарифу. Ну, к сожалению, 3 года пересмотра не было. Мы жили в тарифе 16 года. С 1 января, как Алина озвучила, нам пересмотрели все-таки действующий тариф, нам все-таки его увеличили. Но этот новый тариф фактически приведет как минимум к убыткам в районе 80-100 миллионов гривен. Почему такое как бы большая разница, да, я говорю цифру 80-100, потому что все-таки мы не понимаем, какая будет цена газа на ВТВ, который мы используем. То есть он каждый, мы все понимаем, что летом он дешевле, зимой он дороже, поэтому в зависимости от того, какая будет цена газа, такие будут наши убытки. Но опять же, я повторю, даже если цена будет как бы благоприятствовать нас, минимальные убытки у нас по году будет 80 миллионов, что уже не есть хорошо. И опять же, этот действующий тариф, который нам заложили, предусматривает только выполнение инвест-программы, которая фактически на поддержание того, что есть. Он не предусматривает обновление системы как таковой, которая фактически была построена еще 30-40 лет тому назад. И все эти газопроводы, которые старые и изношенные, они фактически не меняются. Мы просто, как уже было сказано, латаем дыры. На текущий момент в части инвест-программы у нас предусмотрено всего лишь 17 миллионов гривен. Это без учета счетчиков. Что такое 17 миллионов гривен? У нас 1 километр газопровода построить новый, поменять, это порядка там, ну, по Украине это где-то оценивается в районе 1 миллиона гривен. То есть 17 километров газопровода мы можем менять в год. А у нас, как было озвучено, порядка 8 тысяч километров. Сколько нам надо лет, чтобы поменять эти все газопроводы? Ну, арифметика очень простая. То есть на один газопровод нам идет 148 гривен. Это на обслуживание. На один километр. Да, а я сейчас говорил о капитальных вложениях. Именно для полностью замены того изношенного оборудования, которое у нас есть. То есть ну, ваши проблемы действительно зрозуміли, але про підвищення тарифів ніяк не можуть погодитись споживачі, відтак? Так, я розумію, що це непопулярно, як би немножко може бути шах, але ви ж повинні зрозуміти це нас. Прежде всего, газ – це опасно, давайте прямо говорити. Газ взриває, має свойства. І якщо, да, и если мы не будем поддерживать сети в надлежащем состоянии, это может привести к большим трагедиям. И это не вода, которая, извините, прорвала, она там где-то подмыла, и то случаются разные истории. А газ имеет свойство взрываться, и взрываемые видим это постоянно. Тобто постійно тримати мережі у належному стані – це не просто так, що це бажається, а це необхідно, вимагається життя. Це безпека. Це в першу чергу безпека споживачів, їх життя та здоров'я. Еліна, Сергію, є зовнішні мережі, є ще внутрішні мережі, і це теж для вас, наскільки ми знаємо, болюче питання. Чому? Тариф розподілу – це ті кошти, які сплачують споживачі за доставку газу розподільними газопроводами. З цих коштів ми обслуговуємо ці газопроводи по всій області. Це вуличні газопроводи, газопроводи, які в полях, повітряні, підземні. А коли газопровід вже підходить до будинку, то починається ось якраз зона внутрішньобудинкової газової системи. І всі газопроводи і прилади, які приєднані вже в місці вимикаючого пристрою, як це кажуть, ну, в кодексі ГРМ, ось це розмежування, це вимикаючий пристрій або фланець.
Це все вже йдуть внутрішньобудинкові мережі, і нашим тарифом обслуговування цих мереж не передбачено. Минулого року в законі про житлово-комунальні послуги було чітко визначено, що відповідальність за обслуговування внутрішньобудинкових мереж, за дотримання їх в належному, безпечному, безаварійному стані, лежить на балансоутримувачах, власниках житла, на керуючих компаніях. Тому ось ця відповідальність за обслуговування, нею мають піклуватися голови ОСББ, начальники ось цих керуючих компаній або власники житла безпосередньо. І вони, це обслуговування, воно відбувається на основі договорів про про обслуговування цих внутрішніх мереж. І цей договір складається на основі акту розмежування балансової належності. Тобто саме в цьому акті визначається ось ця точка, ці розподільні газопроводи, які обслуговує «Миколаївгаз», і від цієї точки вже внутрішні газопроводи, де відповідальність несе вже власник, балансоутримувач або керуючий. Так от, є така проблема, що ось ці внутрішні газопроводи, якими теж йде газ, їх теж треба обслуговувати, їх треба обстежувати. А чому для вас це болюче питання? Тому що ми спостерігаємо таку картину, що люди не розуміють ось цю свою відповідальність і те, що це їх безпека. Вони не бажають заключати ці договори. І ми зараз... Договори заключати – це за власним бажанням споживача? Це їх обов'язок за законом. Оцей договір заключити. Якщо взяти статистику аварійних викликів нашої служби 104, то за півроку цього 2020-го аварійна служба отримала близько 4500 викликів, і більше половини з них пов'язані саме з витоками газу на внутрішніх мережах. Тобто це запах газу в під'їзді, вдома, і ми вимушені зупиняти газопостачання, адже це становить небезпеку для споживачів. І тут якраз є такий момент, що згідно з законодавством ми не маємо права відновити газопостачання тим об'єктам, будинкам, у яких немає цього договору. Тобто як ми можемо дати газ на мережі, які не обслуговуються, за якими ніхто не слідкує, не контролює їх стан. Це ж небезпека. І тому у нас є такі випадки, коли люди можуть певний час знаходитися без газопостачання, адже ми вимагаємо, згідно закону, щоб балансоутримувачі укладали ці договори. І такі випадки в багатоповерхових будинках? І в багатоповерхових в тому числі. І, до речі, ми зверталися до цих балансоутримувачів. І що вони вам казали? Тут є теж певна законодавча колізія, там трошки вже юридичні питання, тому що балансоутримувачі, вони кажуть, що ми не власники цих газопроводів, і ми не газовики. А хто власник? І ми не маємо відношення до цих газопроводів. Але у нас зараз конкурентний ринок в цьому плані. Тобто є компанії, які мають дозволи, ліцензії, їх видає Держпраця, на здійснення ось цих газових, газонебезпечних робіт з обслуговування цих мереж. І власники, балансоутримувачі, вони можуть укласти договір з будь-якою компанією, яка має такий дозвіл або ліцензію на обслуговування цих мереж. Це може бути і «Миколаївгаз», адже ми маємо таке право, і будь-яка приватна компанія або організація, яка має право надавати такі послуги. Скажіть, будь ласка, Еліна, а якщо б щоб внутрішні мережі були у вас, щоб ви за ними дотримувалися. Чи можливо таке? Чи вам не зручно? Можливо, в такому випадку, якщо, опять же, поміняється законодавство. Ну, чи зручно це буде для вас, що все, що стосується і торкається газу, все це у ваших руках, у руках ваших компаній? Я скажу так, це, мабуть, буде більше удобно непосередньо потребителям. Но опять же, это рынок на данный момент конкурентный, и это невозможно на текущий момент, в текущих реалиях с действующим законодательством. Если будут какие-то изменения, соответственно, мы же в свое время их обслуживали, значит, и будем сейчас обслуживать, если что-то поменяется.
А скажіть, будь ласка, скільки населення заборгувало за спожитий газ і як платять побутові споживачі? Коли почався карантин у нас, то оплати знизилися, тому що люди злякалися, їм було незрозуміло, яка буде ситуація. І, на жаль, дійсно з цими карантинними мірами деякі люди залишились тимчасово без роботи і у них немає такої фінансової можливості. Ми з розумінням ставимося до таких випадків і зараз у нас рівень оплат становить приблизно 70% за доставку газу. Але коли ці карантинні міри послабилися, то значного росту оплат не відбулося. Не відбулось. Так, і це говорить про те, що люди продовжують накопичувати борги, притримують гроші, можливо, чогось теж на всяк випадок. На всяк випадок, так. Але зараз діє мораторій на відключення боржників від газопостачання. За наявності боргів ми не можемо їх вимкнути, але рано чи пізно карантин закінчиться, цей мораторій знімуть, а борги накопичаться такі, що людям потрібно буде потім оплачувати вже значно більші суми і одразу. Тобто саме зараз слід замислитися. То ми рекомендуємо і звертаємося до споживачів, щоб вони все-таки не відтерміновували це питання, а сплачували за можливості зараз рівними частинами, поступово, адже потім їм буде значно складніше це зробити один раз. І що опалювальний сезон 2020-2021 років не був під загрозою. Сьогодні у нас в гостях були Сергій Черніков та Еліна Луцкевич. Спасибі, що сьогодні були у нас в студії. Це була «Тема дня». На все добре.